Черговий скандал у столичній ДАІ. На хабарі погоріли начальник МРЕВ-7 та його заступник. Слідчі прокуратури встановили, що посадовці за гроші роздавали ексклюзивні номерні знаки та брали мзду за взяття автотранспорту на облік. Гроші у хабарників вилучили, їх самих затримали разом із посередником. Найближчим часом горе даїшникам оголосять підозру та оборуть їм міру запобіжного заходу. Утім, на цьому слідчі дії не завершилися. Працівники прокуратури та СБУ проводять обшуки також в інших МРЕВ та головному управлінні ДАІ міста Києва. Керівники вказаного центру 21.07.2015 року діючи умисно через цивільну особу отримали від громадянина грошові кошти в сумі 23 тисячі гривень за пришвидшення процедури реєстрації транспортного засобу, а також за видачу елітного державного номерного знаку з відповідним цифровим записом.